душа радуй, добрий господарю, велику новину я тобі і скажу. Вже із востока зійшла зіниця, породила сина, причиста дівиця. Він породився не в царському палаці, не у богатирській, не в маленькій хаті. Він породився на сухому сіні, на сухому сіні, у маленьких яснах. Ми прийшли до тебе Бога вістити, велику новину тобі сказати, щоб не забув Бога Христого, люби як сам себе і свого ближнього. А фарусеї Христа не любили, за його правду нахід принудили. Так сумно стало по цілому світі, заплакали люди, заплакали діти, заплакали люди, заплакали діти. Він чун-чун, пане Гедзі, сісятка помовити, у мирі здоровечка, кращого дочекатись, в новому році вклонитися, а вам, пане Гедзі, доброго здоровечка.